Просто зараз в кулуарах парламенту можемо почути Олега Ляшка. Я вважаю припустимим, тому що це питання, яке стосується кожного українця. Кожен з нас колись буде пенсіонером. І кожен з нас хотів би отримати нормальну пенсію. Після того, коли людина, особливо на шкідливих виробництвах, в селі, металургійному цеху, на шахті, на хімічних виробництвах, пропрацювали десятки років, щоб отримали нормальну пенсію. На превеликий жаль, те, що ми зараз бачимо, коли в таємному режимі робиться цей проєкт так званої пенсійної реформи, коли нам розказують про те, що з 1 жовтня піднімуть пенсії, але при цьому хочуть підняти пенсійний вік, хочуть підняти страховий стаж, який дає право на нарахування пенсії, це обман. Це як в яскравій обгортці, хотів показати яскраву обгортку сепарського Інтера, його тут немає. Це як в яскравій обгортці підсовувати непотріб якийсь. Отак намагається обманути українців, що піднімуть з 1 жовтня пенсії, а насправді будуть піднімати пенсійний вік. Бо коли влада каже, що ні, ми не будемо піднімати пенсійний вік, але ми піднімемо з 15 до 25 років страховий стаж, який дає право на отримання пенсії, покажіть мені, хто сьогодні має 25 років страхового стажу безперервного, який дає право на отримання пенсії, мінімальної пенсії трудової. Таких людей майже немає, тому що так звані ринкові умови привели до того, що людина вранці встає і не знає, чи буде в неї робота, можливість заробити і прогодувати свою сім'ю. Тому ми наполягаємо, вимагаємо від уряду, від президента публічно обговорення проєкту пенсійної реформи. Це має бути загальнонаціональний круглий стіл. Питання пенсійної реформи має досягатися шляхом консенсусу, тому що це питання майбутнього України. Сьогодні середня тривалість життя в Україні 63 роки. Якщо взяти на 5-10 років підняти страховий стаж, це означає, що насправді мета, яку переслідує уряд, проводячи так звану пенсійну реформу, це просто припинить виплачувати пенсії. Тому що більшість людей не доживе до того, щоб отримати цю пенсію. І виходить так, що все життя платив внески, але до 70 років не дожив, щоб вийти на мінімальну пенсію, і не маєш можливості ним користатися. Тому треба публічно, не з Міжнародним валютним фондом, не в кулуарах уряду чи МВФ, обговорювати пенсійну реформу, а з українцями. За участю профспілок, роботодавців, різних політичних сил. Чи треба в Україні пенсійна реформа? Я думаю, що очевидно для всіх, що треба. Тому що коли людина тяжко працює, а потім виходить на копійчану пенсію і не може купити навіть ліки, то що це за пенсія? Це жебрацька подачка. Тому пенсійна реформа треба, але яка? Для чого? Яка мета цієї пенсійної реформи? Для нас мета пенсійної реформи повинна полягати в тому, щоб людина, яка тяжко відпрацювала все життя, отримала достойну пенсію. Де взяти гроші на пенсію? Що таке пенсійний фонд? Як туди надходять гроші? Гроші до пенсійного фонду надходять від єдиного соціального внеску. Єдиний соціальний внесок сплачується із зарплати. Отже, висновок. Мала зарплата, малий внесок до пенсійного фонду, мала пенсія. Якщо ми це розуміємо, що треба зробити, щоб була велика пенсія? Треба, щоб були великі внески до пенсійного фонду. Що треба зробити, щоб були великі внески до пенсійного фонду? Треба, щоб в людей була велика зарплата. От вам і вся арифметика, яка не потребує доведення. Тобто треба не пенсійний вік піднімати, а треба піднімати зарплати. І тоді людина буде получати нормальну пенсію. Що треба зробити для того, щоб піднімати зарплати? Є два варіанти підвищення зарплат. Це надрукувати пусті папірці, які нічим не підкріплені, і через інфляційну складову, через два тижні ми це відчуємо на базарі, на цінах на базарі, на комунальних послугах, магазинах. А є друга складова – це розвиток національного виробництва. Для того, щоб гроші йшли в реальну економіку, щоб створювались робочі місця і щоб бізнесу, малого, середнього, великого, була можливість піднімати зарплати. Що треба зробити, щоб розвивалось національне виробництво? Дуже просто. Дайте дешеві кредити. Тобто треба міняти не тільки Гонтареву із посади голови Нацбанку, а в першу чергу міняти грошово-кредитну політику. Дешеві кредити. Наш виробник, малий, великий, середній,
будь-який, іде до комерційного банку, під який процент він бере там кредити? 25-30% річних. Під які кредити, під які проценти беруть кредити в Польщі, в Чехії, в Америці чи в Японії? Від нуля до 5% річних. Отам і вся відповідь. Хочемо нормальної пенсії, має працювати власна економіка. Власна економіка не буде працювати, коли немає дешевих кредитних ресурсів. Що пропонує уряд? Вони цієї простої істини не бачать. Вони пропонують іти найскладнішим шляхом. Це продати країну. Розпродаж державної власності, розпродаж землі, підвищення пенсійного віку і перетворення фактично України на сировинну колонію. Так звана пенсійна реформа, яку сьогодні ініціює влада, вони переслідують одну мету. Перекласти проблеми пенсії українських громадян із сьогоднішнього дня на день завтрашній. Це як наркоз. Наркоз дали, але проблему не, хворобу не вилічили. Наркоз робиться для того, щоб під наркозом провести операційне втручання і врятувати життя людини. А вони хочуть зробити наркоз, виграти час, а після нас хоч потоп. Треба не переносити проблеми, не перекладати їх на плечі наступних поколінь, не перекладати їх на нових людей, які народяться. А якщо є проблема, мужність державного діяча полягає в тому, щоб визнавати цю проблему і вирішувати її сьогодні, а не переносити її на майбутнє. Як вирішується проблема пенсійного фонду? Дуже просто. Нові робочі місця для українців, високі зарплати і висока, як наслідок, пенсія. Підвищення пенсійного віку не дасть високих пенсій. Підвищення пенсійного віку дасть одне. Частина людей не доживе до того, щоб отримувати пенсію. Частина людей просто виїдуть за кордон, скориставшись безвізом. І думаю, що виїдуть за кордон більша частина. Як зробити так, щоб вони не виїжджали, особливо молодь, талановита українська молодь? Як зробити так, щоб вони не виїжджали за кордон? Треба дати їм умови, щоб вони працювали тут, в Україні. Заробляли, працювали і народжували своїх дітей. Що треба зробити, щоб молода дівчина з села, чи з міста, з Троєщини, чи з Борщаговки, чи із Салтовки Харківської, що треба зробити, щоб вона народжувала дітей? Сьогодні вона боїться їх народжувати, тому що в неї нема за що купити памперси, за що купити молоко, і вона дитину груддю годує. Це хорошо, що вона готує груддю, але треба гроші, щоб було де жити, щоб було дитині за що купити памперси, і щоб було за що все інше поставити на ноги своїх дітей. Щоб, не дай Бог, захворіє, полікуватися за що було. Щоб, коли дитина йде в дитсадок, щоб вона 3 зміни не стояла в черзі, щоб дитину здати в дитсадок. Щоб, коли дитина йде в школу, щоб у школі її прийняли і дали підручники, а не все своє винесе з дому, щоб навчити дитину в школі. Тому щоб жінки наші, найчарівніші українські жінки, на яких всяка гедота летить, як метелики на яскраве світло, бомжам заборонить сюди взагалі в Україну заїжджати. Ходять по Хрещатику, пройти не можна. Той Хрещатик, що зробили з нашого чарівного Хрещатика. Так, щоб наші жінки народжували дітей, їм треба одне – житло, роботу для їхніх чоловіків найкращих і гроші, щоб поставити на ноги свою дитину. От прості відповіді на складні питання. Ви спитаєте, чи не знаєте відповіді Порошенко, Гройсман і всі інші? Може, ви подумаєте, що вони дурніші мене? Ні. Я думаю, вони, я переконаний, що вони чудово знають відповіді на ці питання, і вони точно не дурніші мене. Дураки не стали б ні президентом, ні прем'єром. Чому вони тоді цього не роблять? У вас виникне питання. Я вам скажу, тому що вони не пов'язують своє майбутнє з Україною. Тому що для них Україна – це територія для заробляння. Тому що їхні діти навчаються за кордоном. Вони там живуть, вони там лікуються, вони там відпочивають. У них там офшори, маєтки, статки, все на світі. Тому вони знають, що треба робити. Тільки вони це роблять для себе, а не для України. А от якби вони укорінені тут були, якби вони пов'язували своє майбутнє з країною, як це роблю я і наша команда, то вони б швидко все зробили, що треба. На жаль, вони цього не зроблять, ми це зробимо. Що стосується землі, я вже сказав, ми проти продажу землі, не тому, що ми комуністи, а тому, що ключове, що цю землю не купить український селянин, український фермер.
І тоді хто буде господарями на цій землі? Транснаціональні корпорації. І все. Що таке транснаціональна корпорація? Для них головне – це заробіток. На чому робиться швидкі і великі заробітки? На технічних культурах, за рахунок виснаження землі. Поїдьте, подивіться, у нас вся Україна засіяна соняшником, соєю і рапсом. Чому? Чому немає буряків? Чому немає ферм? Чому немає гречки? Тому що там треба вкладати гроші, і там довгий обіг повернення коштів. А соя, соняшник і рапс, дуже короткий термін, виростили, зібрали і зерно вивезли за кордон. Замість того, щоб ставити агропереробку, давати робочі місця. І головне для села – це тваринництво. Коли у селі немає корови, поросята, гусей, курей, це означає, що в людей нема роботи. А якщо в селянина нема роботи, нема можливості заробляти, у нього два варіанти – або піти в генделик напитися, і потім під забором п'яний спить при 20-градусному морозі, або виїжджає в Київ, Черкаси, куди там Господь поможе, чи за кордон, Польщу, в Італію на заробітки, щоб прогодувати свою сім'ю. Що треба зробити, щоб найкращі, найпрацьовитіші, найпрацелюбніші українські селяни із натруженими мозолями і роботящими руками не виїжджали за кордон? Поставити в кожному селі ферму, щоб була корова, і в дворі, і в селі, і щоб поросята хрюкали. Тоді буде на чому заробляти гроші, за що годувати свою сім'ю, дати фермерам дешеві кредити і можливість продати свою продукцію. Нам влада каже, ні, давайте продавати землю. Чому я вам, діти асфальту, так докладно розказую про землю? Тому що без села не буде України, і асфальт буде порепаний, ні за що буде ремонтувати. І молоко. Замість молока своїх дітей будете хімією поїти, а потім платити все життя на лікарню працювати. А що хочете, щоб діти були рожевощокі, красиві, пухленькі, вони повинні на натуральних продуктах харчуватися, щоб радувати свою сім'ю, своїх батьків. А для того, щоб були натуральні продукти, а не хімія, треба, щоб український селянин працював, а не транснаціональні корпорації, які сьогодні виснажують землю і фактично забирають майбутніх поколінь українців родючість. Для того, щоб відновити родючі землі, треба мільярди вкласти. Ви ж знаєте приказку таку, без труда не витягнеш і рибку із пруда. Так само і українська земля. Якщо ти її не підгодуєш, якщо ти туди не вкладеш, вона тобі не дасть достойний врожай. А коли ти її виснажуєш, щоб заробити швидкі гроші, завтра вона перестане родити. І це означає, що ми будемо залежні, в тому числі у продовольчому плані, від транснаціональних корпорацій, які будуть завозити генно-модифіковану продукцію. І будемо потім мутантами бігати тут. От я не хочу, щоб українці були мутантами. А я хочу, вам смішно? Мені ні. Я, коли бачу ту перспективу, яку готують для нашої країни, не сміятися, треба плакати. Але є шанс, все залежить від нас, зупинити. Врятувати країну, захистити, зберегти. Дякую. Сподіваюся, що після такої доступної лекції питань у вас немає. До побачення. Услышали лидера фракции «Радикальная партия» Олега Ляшко общался с кулуарами, с журналистами в кулуарах Верховной Рады.